Звісно, схеми дуже прості. Це відпускався газ безпосередньо, без оплати газотрейдерам, так званій групі Курченка. Просто відпускався газ фірмі «Рога копита», фірми нема. Людина, яка підписувала ці договори, теж на сьогоднішній день немає. Звісно, ми цю практику на сьогоднішній день припинили. Ніякого відпуска газу газотрейдерам сьогодні не здійснюється. Сьогодні газ весь йде по тим договорам, які заключає НАК «Нафтогаз» з підприємствами через свої дочірні структури. Ну, це перша ліквідація таких схем. Інші схеми є, які пов'язані, можливо, здійснюється скрапленим газом, там були такі, скажімо так, тіньові аукціони, по яким значно занижилась ціна на зжижений газ, і цей газ не йшов на потреби населення, тільки частина йшла, третя частина йшла на потреби, менше, ніж третя частина на потреби населення, але, звісно, на аукціоні ця ціна, наприклад, була по ціні 2 тисячі гривень за 1000 метрів кубічних, а потім йшла на заправки по 10 тисяч метрів кубічних. Були, відповідно, зговори на акціони і так далі. Мабуть, ще там багато є певних оборудок, які ми робимо аудити дочірних компаній НАК «Нафтогазу», і ці оборудки ми будемо виявляти і, мабуть, будемо повідомляти. Я глибоко впевнений, що є відповідні схеми, які закладені в режимі спільної діяльності по газовидобуванню, але цим питанням ми зараз займаємося, і знову ж кажу, ці схеми ми будемо припиняти, якщо досягнемо, що ще не припинили, якщо знайдемо.